Так знищують окупантів на Бахмутському напрямку бійці 2-го стрілецького батальйону імені Тараса Бабанича. Керує батареєю артилерії доброволець Роман Безкостий з Тернопільщини. Каже, вперше поїхав на війну в 2016 році. Тоді йому був 21 рік. Не було авіації, не було керованих ракет, не було такої кількості артилерії, яка кожен твій рух старається перетворити в твою смерть. Було набагато менша інтенсивність бойових дій. А ця фаза війни, вона вже така, от як ми бачили в фільмах про війну дружства, війну. Це от зараз така саме оця частина, коли ми вже ведемо контрнаступ, коли ми ворога відкинули від наших міст, ми вже прийшли в таку позиційну війну, там, де кров, болото, залізо, чоловіча хоробрість і таких багато моментів характер вже, коли б'ються за кожну посадку. Такого не було тоді, коли в 16-му році, зараз кожна посадка – це лінія оборони. Я насправді ніколи не думав, що за лісосмугу в 100 метрів можуть битися декілька місяців, і це важлива висота. 24 лютого добровольці, серед яких був і Роман, вирушали на війну з дому ветерана, який створив правий сектор. Тут, каже, знали, що повномасштабне вторгнення Росії буде, і готувалися до нього ще з 2021 року. Ми зараз в домі ветерана. Це проект, який ми реалізували з моїми побратимами до війни. Під час АТО, ОС у нас була проблема з тим, що дуже багато людей поверталися і не було реабілітації для тих людей, які повернулися з зони бойових дій. Тому ми, як учасники бойових дій, вирішили це питання якось почати вирішувати. Четверта ночі дзвінко мені розбудило вставати, війна, я зібрав речі, ми приїхали сюди. І пам'ятаю, що у нас було завдання всіх сімей наших побратимів, які там зараз окуповані території, треба привезти сюди. І ми їздили. В принципі, ми спрацювали як годинник. Тобто тут вже все було готово, машини заправлені, і в 16 годині 24 числа ми вже виїхали на Київ. У перші дні війни на Київщині виявляли коригувальників вогню, розповідає військовий. Потім Романа направили на Ізюмський напрямок, а тоді на Бахмутський, де воюють і зараз. До Тернополя чоловік приїхав на декілька днів. Тут освідчився своїй дівчині. Я казав, що після війни, бо тяжко будувати стосунки під час війни. І в моєму розумінні, що якщо, не дай Бог, би я загинув, легше відпустити просто хлопця, ніж там нареченого. Але війна затягується. Роман Безкостий каже, Україну має будувати молодь. З молоддю потрібно працювати з тим розумінням, що вони мають стати будівельниками тої держави, яку ми зараз обороняємо. Бо дуже багато моїх побратимів, які були людьми з великої букви, вони вже загинули. Багато моїх побратимів, вони зараз воюють. А молодь має використати той час, який ми зараз їм даємо, для того, щоб підготуватися до творення тої держави, яку ми зараз захищаємо, в кращому вигляді. І щоб це було гідно тих тисяч смертей, скалічених життів людей, які зараз воюють за свою державу. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.